Де під час карантину можна зустріти городника? Правильно, на городі. Багато вільного часу дає змогу не тільки саджати картоплю, а ще експериментувати з овочами. І чекати багато врожаю влітку чи восени. Для Олени Зозульової поле битви – город площею 15 соток, зброя, сапа, граблі та лопата. І важка артилерія, новенький культиватор. Працюй не хочу. Головне – не лінуватися і вміти піднімати тіло з ліжка о пів на шосту ранку. На карантині займатися є чим, боліти ніколи, тому що потім прийде осінь, ми будемо страдати. В овочевому арсеналі завзятої городниці – картопля, полуниця, цибуля, щавель, помідори, перець, баклажани та петрушка. Аби все це стояло влітку і взимку на столі, необхідно докласти великих зусиль. Але Олена не скаржиться. Говорить, головне виходити на город з хорошим настроєм і любов'ю. Я віддихаю, я сама собі пішла, наблюдаю за всім, що росте, що виходить. Де-то буває таке, що от раз ти і не думав, що там виросте якийсь цвіток, навіть тюльпан тут. Смотриш, о, а він тут з'явився. Я наслаждаюсь. Королева серед овочів – морква. І надії буває трохи забагато. Похвастатися можу морковкою. До сих пор 10 пакетів морковки. В тому году, що пройшов, було 28 пакетів. Мусорних таких, по полпакета, куча була морковки. Всіх угощала, всім давала, просто так. Крім задоволення і настрою, праця на природі має ще декілька переваг. Вчені довели, що це допомагає поліпшити загальне самопочуття людини і продовжує її життя щонайменше на 15%. Крім цього, любителі городництва мають на 12% нижчий рівень смертності від серцево-судинних захворювань, ніж люди, які не працюють на землі. Є свій міні-ботанічний сад-город і на Рудані. Над цією красою працюють наші колеги-озеленювачі. Красоту такую создавати нелегко. Тут трудоемкий, объемный, надо и поливать, и надо подрезать, надо пересаживать, за всем надо ухаживать, опрыскивать это все. Но когда переступаешь порог, радует глаз, очень красиво, сразу на душе радостно. І хорошо. За багаторічним досвідом роботи на каналі можна стверджувати, така краса несе самий лише позитив і настроює на написання цікавих сюжетів. Ірко Ноненко, Костянтин Сологуб. Цей день.